Привіт, панове! А особливий привіт всім тим, хто полюбляє вірних, маленьких, сільських помічників мотоблоків. У цьому відео я розкажу вам про дизельний мотоблок Motorsich MB6D. Даний апарат з заводу комплектується китайським дизельним двигуном фірми Weima потужністю 6 кінських сил. Ще на заводі Motorsich на ці мотоблоки ставлять двигуни потужністю 9 коней. Але у моєму випадку двигун стоїть саме на 6 конячок. Користуюсь даним апаратом я вже 4 роки, тому мені є що вам про нього розповісти. І перш ніж говорити про плюси і мінуси, я скажу вам так, що це дуже хороший мотоблок за свої гроші. І якщо порівнювати його, скажімо, з китайськими звірюшками або білоруським МТЗ, цей апарат значно кращий, хоч і не дешевий. Звичайно, ставити його поряд із люксовими мотоблоками Bertolini і Ferrari немає ніякого сенсу, так як цінова категорія у них трошки відрізняється. А тепер я вам розкажу про плюси і мінуси, які, на мою думку, в даного мотоблока є, як і у будь-якої техніки. Почну з плюсів, тому що мінусів тут не так-то вже багато, і для когось вони виявляться досить умовними. І перший плюс – це його надійність. За 4 роки користування даним апаратом у мене не було з ним ніяких серйозних проблем. Абсолютно. Другий очевидний плюс – це простота і зручність використання. Мотоблок простий як пробка, в буквальному значенні цього слова. Доступ до всіх вузлів є відкритим, швидкості перемикаються легко і чітко, і не вибивається, а це немаловажно. Заводиться він також без проблем в літню пору. Рульова колона при необхідності повертається на 180 градусів, якщо, скажімо, ви надумали причепити сюди косарку. Третій плюс, як на мене, це його компактність і акуратність. При своїй вазі 220 кг він має досить невеликі габарити, якщо порівнювати його, скажімо, з деякими китайськими мотоблоками. В його ніде нічого не стирчить, не випирає і не теліпається. А це є досить добре. Четвертий плюс і вкрай немаловажний – це наявність повноцінного диференціалу. Це буде особливо корисно і актуально для тих, хто, так як я, полюбляє кататися з прицепом. Кожен раз при повороті вам не треба натискати розблокувачі коліс для того, щоб повернути. Ви просто-напросто його відімкнули. Колеса незалежні. При необхідності увімкнули. І колеса блокуються, працюють разом. П'ятий пункт, який є досить відчутним, це витрати пального. Даний мотоблок споживає в середньому 600-700 грамів солярки, в залежності від нагрузки. Якщо ви катаєтесь з прицепом, так як от я зараз, або ж працюєте на городі, сажаєте, вибираєте, окучуєте, загрібаєте, то ця цифра буде варіюватися десь у межах 500-600 грамів. Але коли ви перевозите грузи вагою тонну або ж фрезеруєте важкий ґрунт, то ця цифра зростає десь до літри-літри 100. Наприклад, я фрезерував город 9 соток півтори години. За ці півтори години він у мене спожив півтори літри солярки. От і виходить, що при максимальних нагрузках близько літри, при мінімальних десь 500-600 грамів солярки на годину. Шостий плюс, про який варто сказати, це сервіс. Хоч він досить умовний, але він все-таки є. В разі поломки, особливо під час гарантійного сроку, з завода приїжджають механіки і ремонтують без ніяких проблем. Або ж якщо навіть щось і поламалося в двигуні, то купити деталі до нього досить просто, так як вони дешеві і продаються практично на кожному базарі. Що стосується оригінального бензинового двигуна, там трошки складніше. Дістати можна, але складніше. А тепер поговоримо про неприємні моменти, про мінуси, так як у цього мотоблока вони також є. І перший, і саме основний мінус – це його ціна. Даний мотоблок коштує стільки само, як, скажімо, дизельний китайський мотоблок на 8-9 коней разом з фрезою, адаптером і плугом. Цей же коштує ті самі гроші, тільки він без нічого. Все навісне, до його треба купувати окремо. Коштує воно дуже немало, в рази дорожче, ніж китайське. По якості воно має трошки краще, але набагато дорожче. І це є суттєвим, це відлякує багатьох потенційних покупців, які хотіли б, можливо, купити даний мотоблок, а купують китайські аналоги, тому що вони попросту дешевші. Другий мінус, і вкрай важливий, коли він у вас без електростартера, це проблеми з заводкою в холодну пору. Друга половина весни, літо, початок осені заводиться без проблем, перший, другий, максимум третій раз. Початок весни або кінець осені вже можуть починатися танці з бубном. А що стосується зими, то це взагалі дохлий варіант. Шворку порвете однозначно, а от чи заведеться він, чи не заведеться, ну, малоймовірно, що він заведеться, особливо, коли він стоїть на вулиці, температура мінусова. Так що при виборі даної техніки на це звертайте увагу. Техніка для літа, ніяк не для зими. Третій мінус даної техніки, він умовний, але присутній. Це якість самої зборки. Деталі то якісні і дуже хороші, але от збирають їх на заводі, мені здається, не дуже ретельно. Тому при покупці обов'язково треба всі болти, всі гайки, всі з'єднання перевіряти, підтягувати. Тому що у мене, наприклад, гайка, яка фіксує корзинку, відкрутилася. І мотоблок перестав працювати. Ще на ходу, відразу після покупки, під час обкатки, відкрутилося колесо. Це моя оплошність, я це не перевірив, але не повторяйте її.
При покупці мотоблока перевіряйте все, що тільки можливо, все підтягуйте, щоб у вас не було чогось подібного, що сталося у мене. І останній, четвертий пункт, який складається із декількох маленьких мінусів, які для кого може бути взагалі не критичними, є суб'єктивними. Це незручність накачування коліс, коли стоять грузи, погана покраска, фарба облазить буквально через декілька місяців після покупки, протікання масла з редуктора, але це прерогатива, мабуть, всієї нашої вітчизняної техніки. І відходження важіля вмикання ВОМ, особливо під час роботи з фрезою. Його треба чимось фіксувати, тому що він відмикається в ході роботи. А в мене, в принципі, все, що стосується плюсів і мінусів дизельного мотоблока MotorSeach MB6D. Сподіваюся, що все вище сказане мною було і буде комусь із вас корисним. Кому що не ясно, не зрозуміло, задавайте запитання в коментарях під відео. Також прошу приєднатися до даної теми всіх тих, хто вже має даний мотоблок. Цілком можливо, що я щось пропустив або сказав неправильно, тому доповнюйте і поправляйте мене в коментарях під відео. Дякую вам за увагу. Поїхав я далі. Бувайте!